6 квітня 24-го року, доповнення відео про турецькі пластикові днища з пильцевловлювачами, пильцезбірниками. Вчора ввечері встановив в режим збору пилку. Бачимо, як бджоли товчуться, і не дуже зручно пролазять крізь ці отвори. Десь після години 12 буду дивитися, скільки вони наносили. Трошки сади квітуть. Бачимо, вже сливи з'явилися, лича з'явилися. Там, де городи у людей. Бджолки носять. От, де нема пильцезбірника, бджолки собі нормально проходять. Ну от, відкрив я їм хід поверх пилкозбірника. От що ми маємо. А маємо майже нічого. Більше тирси, ніж пилку. Не знаю, з чим це пов'язано. Або зарано ставив. Може через тиждень. А може така ефективність. Будемо пробувати десь через кілька днів ставити. Ну, от минуло кілька днів. Сьогодні вже 12. Спробував ще. Відкритий зночі відкрив пилкозбірник. Вже, як видно, вишні цвітуть, черешні, павловні, медаль. Ну, результат такий собі. Бачимо, вже пилок якийсь коричневий. Але, як мінуси, бачу весь цей мотлох, тирса, все сипеться теж пилкозбірник. Це, на мій погляд, дуже погано, тому що якщо там якісь погризені полоски проти кліща з тирсою попадають у пилок, це дуже негативно скажеться на здоров'я, якщо такий пилок вживати. Як на мене, то пилкозбірники, які ставляться на літок навесні, ті значно краще працюють. От такий невеличкий відгук. Ставте питання. Буду радий відповісти.